Привіт всім, мене звати Іскендер, я кримський татарин, чистокровний, до 10-го коліна. Я назавжди залишуся громадянином України. Де б я не пережив, мене буде лишатися весь час український паспорт. Коли ці всі сумні події почалися в Криму, це було дуже важко, страшно, незрозуміло і не хотілося тих змін. Це як ти живеш у своєму домі, а тут приходять якісь вуйку і кажуть, твою хату продали, а ти можеш лишатися, типу, жити в кімнаті, ти мені не заважаєш. Але там, щоб я тебе так дуже сильно часто не бачив, і це мене просто дуже сильно гризло всередині. І одразу на горизонті був тільки Львів. Починати спочатку, у 33 роки, це ой, як нелегко було. Коли йшли грати на вулицю в перший раз, було дуже страшно. Чи не виженуть з того місця, чи не поб'ють нас місцеві музиканти. Слава Богу, нас ніхто не погнав, і реакція людей була прекрасна, і реакція поліцейських була прекрасна. Нас почув один хлопчина, запросив у свій заклад. Зовсім інший менталітет, зовсім інші люди, і мені дуже цікаві ці люди. Я пишаюся, що я живу у Львові. Коли я познайомився з Іскендером і почув, що він з Криму, я спочатку не повірив, я кажу, та ладно, чувак, це не може так бути. Я думав, що він львів'ян. Українська в його виконанні – це щось дивовижне. Я хочу, щоб люди поєднувалися музикою. І чекаю на той момент, коли настане мир і злагода в кожній оселі. Коли я повернуся до свого дому у рідний Крим, і це вже буде не хата, якою володіє хтось чужий. Я повернуся в свій рідний дім. Добрий вечір, мене звати Іскен, мені 34 роки. Я з Сімферополя, але наразі вже рік часу живу у Львові. У вас стільки багато позитиву, ви так постійно танцюєте, рухаєтесь на сцені. Там і хочеться вам сказати, що ви схожі на велику веселу панду. Знаєш що, я був в шагі від того, щоб нажати, але я посмотрел на Славу. І він сказав мені чітко, він смотрит на мене і говорить, не віддам.
Я понял, все, я бороться не буду. В его глазах была такая уверенность, что я да, побоялся жать на эту красную кнопку. Чесно кажучи, я був впевнений, мабуть, десь з п'ятої секунди пісні. Офігеть. Ви не стараєтесь показати нічого, крім своєї душі, ритму, своєї енергії, свого настрою. Це дякую. Так не чувається. Дякую. Ви були розслаблені, ви були в своїй музиці, ви прекрасно відчуваєте ритм. Це така велика рідкість сьогодні. Ви відчуваєте ритм. Самим Іваном можете посперечатися, я думаю, в цьому. 100%. Мені сказали, що в будущем, возможно, є така штука, що можна украсть друга учасника. Чесно говоря, Ваня, не я би його з удовольствием у тебе украл. Можна я скажу пару слів, будь ласка? Да. Можна. Вибачте, що я перебив. Я йшов сюди, я придумав таку штуку. Якщо повернеться Слава, я дуже попрошу вас колись зі мною заспівати дуетом нашу кримсько-татарську пісню. Я це дуже хочу. Весь наш народ дуже цього хоче. Дуже цього хоче. Я йшов сюди з єдиною метою. Я зараз при всіх офіційно вам кажу, що я з великою радістю це зроблю. Це буде круто. Буде круто. Я буду дуже чекати. Дякую вам, що ви в моїй команді. Я такий щасливий, що я вибираю саме тих, хто зі мною в одної душою думає. Дякую. Да, я обніму тебе. Расул Кроу такой. Не танцует, а батя. Эскандер! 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 Ну, а я тепер з вами познайомлюся. Мені надзвичайно приємно. Я давай, як боксеру, знаєш, на плечі накину рідний прапор, тому що це не просто гордість кримсько-татарського народу, це гордість нашої країни. Іскандер. Я це доведу. Я заспіваю кримсько-татарську пісню. Я обіцяю. Боже, як я йому дякую. Є люди, які співають душею. Батарейки є? У кого-то батарейки, пожалуйста. Нет, не нужны батарейки. Дай тебе телефон, послушаешь музычку? У тебя в телефоне батарейки? Рэп есть. Там, нет, просто. Мне надо поделать это, а не послушать. Рівно за тиждень. Аллилуйя! Эра Потапа триває. Потап! Это Потап! Іван Дорн спробує розгадати феномен продюсера. The fuck is going on? Силою візьме крісло сусіда. I've got super free. Та чи покладе це край силі Потапа в шоу? На який соціальний експеримент заради голосу піде Тіна Кароль? Ви ламаєте стереотипи. Невже в її команді опиниться третя нетрадиційна дівчина? Мене підтримує моя дівчина. Ну, сміла для України. Кому під силу розчулити Святослава Вакарчука до сліз? Ви мене порвали в тряпки сьогодні. Де ми знайшли українську Адель з божественним голосом? А також, навіщо в народному шоу взяв участь народний артист Павло Зібров? Здравствуй, дорогой! Це неможливо пропустити.